Мене звати Олексій Шалайський. Сьогодні буде дві історії: одна ціною в мільярд євро, інша ціною мільйонів триста, напевне, євро. І інша річ, що ця що менша, це одноразова а мільярд це за рік. Насправді, про обидві ці дві історії ми якось так трошки торкалися в попередніх програмах, але тут виникли нові. Дані, і цікаво було би розповісти про них, тим паче, що вилізли не тільки дані, а ще й, знаєте, відповідь на запитання, яке найбільше бентежить журналістів, чому схеми, про які довго і багато розповідають, ніяким чином не зупиняються. Отож, ми почнемо з першої історії на мільярд. Вон, ця історія стосується недоплати. Податків різними автозаправними станціями, які продають пальне, ну, в тому числі, напевно, і вам, і, і мені, і всім іншим. Ця річ вже триває кілька років, і приводом поговорити про це стало, став документ, який не так давно опублікував він в телеграмі народний депутат Андрій Герос. Він Написав кілька слів буквально, але опублікував протокол Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Це такий великий, ну, достатньо великий документ, в PDF, його мало хто читає. Зараз, взагалі, знаєте, великі тексти, мало хто читає. І щось мав час і натхнення почитати, і в мене, чесно кажучи, піднялося, піднялося волосся, тому що. Те, як ніжно спілкуються про корупцію в Верховній Раді різні чиновники, це воно якось також дивує. Але в кожному випадку, прочитавши цей документ, я нарешті зрозумів, чому ця схема, яка наносить збитків державному бюджету близько 30 мільярдів гривень на рік, до цього часу працює і ніхто її там особливо не припиняє. Крім того, її можна розділити тепер на шматочки. Там є чотири шматочки. Бо це не з одного місця крадуть, і можемо зараз по них порозповідати. Це справді деякі з них є неймовірно цікаві. Отож, почнемо з найменшого шматочка: це е, яким чином крадуться ці гроші. Отож, перший пункт це те, що багато автозаправних станцій працює взагалі без ліцензії. Цього разу на комітеті про це говорили дуже небагато, тому я прочитаю лише одне речення. За інформацією Нафтогазової асоціації України 182 АЗС працює без ліцензії в Україні. От вони про це сказали, помахали головами. Ну і сказали, що візьмуть це до уваги. А насправді на цьому комітеті були не лише депутати, а й представники Міністерства фінансів податкової, національного банку і національної поліції. Ну національна поліція розповідала про дещо інше і дуже весело розповідала. Тому перейдемо до того, про що розповідала поліція, і я нарешті зрозумів, чому поліція ніяк не може розслідувати ці всі зловживання. Отож, друга схема, яка найбільш напевне популярна зараз, це є коли продають ну, такий самопальний бензин. В чому суть самопального бензину? Якщо я купую десь там в Білорусі чи в Румунії бензин привожу, приводжу до України, то я мушу заплатити там акцизний збір, ПДВ і і так далі, ну, і різні податки. Тому деякі бізнесмени придумали таку схему, яка вже триває кілька років. Вони купують за кордоном не сам бензин, а так звані компоненти бензину. Вже ці компоненти вони не обкладаються податком таким величезним, який в'їжджає в Україну. І в результаті потім вони ці компоненти зливають докупи, ще щось там досипають трошки, і виходить щось подібне на бензин. Ну насправді це можна назвати бензином, але якщо на такому бензині довго їздити, то машина починає трошки себе погано вести. Але він активно продається, тому що зрозуміло, що його можна продати дешевше, і навіть продаючи дешевше, можна отримати. Дуже великі прибутки експерти ринку говорять про те, що в Україні існує 30 таких нелегальних НПЗ. Мало того, не те, що говорять, вони знають всі ці адреси, куди їхати, хто керує, куди продають, хто купує і так далі. Всі ланцюжки відомі і опубліковані, як правило, в галузевих виданнях або в всіляких скаргах в правоохоронні органи. І от, значить, поліцейські кажуть, ми, значить, зайнялися цими НПЗ і маємо проблеми, не можемо їх там посадити до в'язниці чи оштрафувати, чи ще щось зробити. Перше, що цікаво було, що вони виявили 15 НПЗ, цих міні-НПЗ. Ну, всі знають про 30, але поліцейські виявили 15, ну але Бог з ним, нехай цих 15. І от вони, я можу зараз прочитати, як вони на цьому комітеті повідомляли, чому вони не можуть їх закрити чи оштрафувати, чи якимось чином іншим покарати. Але спочатку скажу такою людською мовою, як би це виглядало, якби от вони, я так думаю, що вони там, напевне, отак розповідали. Вони кажуть. Ну, от ми знайшли оце НПЗ, прийшли туди і бачимо, там люди ходять, щось працюють, стоять такі бідони, бочки з якимось таким пальним. Ми, ми його взяли, подивилися, що це таке, воно таке, ніби пальне, ніби не пальне. Ну, коротше, так виглядає, що отут його роблять, кудись продають, і це незаконно, і треба карати. Ну і ми підходимо до директора цього НПЗ, а він каже: Ні, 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 це ми ми справді не маємо ліцензії. Ви праві, панове поліцейське, ви ми, ми нічого такого. Ми справді щось оце виготовляємо. Але ми це не продаємо як бензин. Воно у нас отут зберігається, стоїть частинкою. Ми не знаємо, що ми там палимо його в якихось пічках або виливаємо після того, як зробимо. В кожному випадку те, що ми робимо, ми нікуди його не, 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 не викидаємо. А друга частина, оце, що стоїть, то вона тут просто зберігається. Ото воно тут лежить, ми його не торкаємося, тому ну знаєте, ви не можете нас карати за те, що в нас стоїть. Бочка, ну з таким псевдобензином. Ми його не робили, хтось його завіз, ми його зберігаємо вже третій рік, і воно так буде стояти до другого пришестя Христового. Розумієте? І поліцейські кажуть, так, є проблема, е, яким чином це звучить мовою оригіналу, яким як це вони говорять, знаєте, на комітетах Верховної Ради? Я зараз перечитаю вам через буквально невеличку паузу. Дочекайтеся. Отож, ми продовжуємо говорити про те, чому поліцейські не розслідують діяльність підпільних фактично НПЗ, тобто заводів, які роблять такий бодяжний бензин. І ми продовжуємо тим, що я прочитаю, яким чином поліцейські на комітеті Верховної Ради України з питань фінансів податкової і митної політики розповідають, чому вони не можуть їх притягнути до відповідальності. Отож. Тому ну, буквально кілька речень. Встановлено близько 15 адрес міні-НПЗ, які не мають або мають ліцензії, але не сплачують акцизний податок. Проблеми виникають в проведенні експертизи вилученого палива, оскільки більшість з них стверджує, що в них немає ліцензії і виробляються не підакцизні товари, тобто не паливо. А це відповідно впливає на процес доказування в кримінальному провадженні. Також доказуванню в цих кримінальних провадженнях потребує питання щодо встановлення, чи є цей комплекс виробництвом, чи це об'єкт, де зберігається вироблена продукція, а для цього необхідне залучення фахівців з держпраці та пожежників. Е... Знаєте, я зробив таку невелику паузу, бо деколи бракує повітря. Чесно кажучи, якби поліцейські хотіли довести, що завод нелегальний справді виготовляє нелегальну продукцію, продає, отримує за це гроші, ввозить у ці компоненти з-за кордону і так далі, мені, чесно кажучи, здається, що для цього максимум потрібен тиждень. На відміну від журналістів, які це все описали, чи експертів, які це все описали, вони можуть, знаєте, сидіти з біноклем дивитися, як ці машини їздять. Вони можуть проводити допити у водіїв, які кудись щось возять. Вони можуть дивитися, яким чином ходять гроші по різних рахунках, і показати, що перший крок був ввезення цих компонентів з. З-за кордону, за який заплачено, потім їх злили. От можна знаєте, різними способами доказувати. Нещодавно одне видання взагалі запустило дрон, воно там літало над цими НПЗ і показувало, що вони роблять. Ну і третє, показати, куди дівається ця продукція. Ну це ж ну мені здається, це елементарно. Однак поліцейські прийшли, поговорили з директором. Той сказав, що то не наше. А якщо наше, то ми робимо, але не продаємо просто так. Ми бавимося в такі пасочки, любимо виготовляти таке паливний бензин. Послухали і сказали: ви знаєте, для того, щоб довести, що цей працюючий завод є справді заводом, нам потрібні фахівці з держпраці та пожежників. Ну, ще би взяли фахівців з портлоточа, Ну, ну, ну іншого просто не, не приходить до голови. А тим часом в сусідній Білорусі. Вже, знаєте, відгукнулись на нашу схему і побачили, що їм вже бракує цих компонентів, і вже роблять не тільки бензин, а вже побудували спеціальний завод, який буде робити не бензин, а ці оці компоненти, цей моделіст-конструктор, який без податків заїжджає в Україну, тому що українці собі таке дуже люблять купувати, завозити там, зливати, їздити на всілякому, знаєте, не знаю, як це назвати бензин культурним словом. Але заробляють Зате купу грошей. Але, знаєте, купа грошей лише в цьому сегменті це може доходити там, до 10 мільярдів гривень на рік. Отож, міні-НПЗ, я так розумію, будуть і далі працювати, тому що, ну, тому що люди, які ходять перевіряти, якимось чином вміють заплющувати очі, а для того, щоб очі були заплющені. Їх треба чимось таким солодким намастити. І я абсолютно впевнений, що ці очі намащені. Це є друга історія. Третя історія це теж весела історія. Я, до речі, про неї не чув ніколи. Така аж здивуванням виявилось, що можна бензин купувати дешевше, ніж він коштує на АЗС. Тобто можна купувати десь в інтернеті, є якісь люди, які продають. Так звані паливні картки, і вони продаються на 10-15% дешевше, ніж воно коштує в реаліях цей бензин, і воно справді ця система працює. Яким чином це працює, от нарешті на комітеті розповіли, і я, і я тепер знаю і вам розкажу. По-перше, що таке паливна картка? Це ну, така подібна картка, як ви їздите в метро чи в якомусь транспорті, яка е, платите багато грошей, і там воно. Стає літрами, і у вас на карці написано, що у вас є там 500 літрів, і ви приїжджаєте на АЗС, і вони вам їх скасовують потрошки. В чому суть і звідки береться ця знижка? Знижка не береться ні з чого. Знижка береться з того, що 20% крадеться в держави, а 10% вже віддається вам особисто, а ще 10% заробляють всі інші ті, хто організували цю схему. Отож. Коли ви просто приїжджаєте на автозаправну станцію і купуєте бензин, якщо ви подивитесь на чек, то в чекові буде написано, що ви заплатили стільки-то податків, в тому числі ПДВ. Податок на додану вартість 20%. І з того, що ви заплатили, ви маєте лише моральне задоволення, ніяким чином вам це ПДВ ніхто не поверне, тому що ви ну, його віддали ви кінцевий споживач. Ми не будемо дуже розповідати зараз про те, як функціонує ПДВ, про способи його уникнення там і так далі. Скажемо лише одну важливу річ: що якби ви були підприємством і заплатили за бензин, і у вас був такий самий чек, де було ПДВ, то це ПДВ ви можете повернути. Різними способами можна повернути, але найтакий популярніший, напевне, спосіб це можна звернутися до держави. І сказати, я заплатив тут дуже багато ПДВ за такий період, наприклад, за квартал, прошу мені його повернути. І держава поверне цих 20% підприємству. Отож, для того, щоб схема спрацювала, треба абсолютно невеличку річ зробити, і вона зроблена. треба... Купити як підприємство, юридично, але фактично віддати це людям. Зараз детальніше, як це працює, я розкажу через невеличку паузу ну, буквально 30 секунд. Отож, ми говоримо про те, як крадуть гроші на податках на АЗС, і зараз такий пункт третій цих крадіжок, який називається паливні картки. Отож, працює система таким чином. Я створюю якесь товариство з обмеженою відповідальністю, а можливо, просто ФОПа, тобто приватного підприємця, який. Такий купує цих купу карток паливних, показує, що він їх нібито витратив, але фактично він їх не витрачає, а продає. Людям через інтернет чи, чи якимись іншими речами на 10% дешевше. Люди це купують охоче, звичайно, тому що на 10% дешевше це приємно. А я економлю 20%, тому що я повертаю від держави 20% ПДВ. Ця схема працює досить довго, і якщо говорити, я можу її прочитати, як тут на комітеті верховної ради про це говорили але але напевно, не буду і інше, інша проблема полягає в чому Є такий депутат Андрій Холодов, і він, власне, найбільше виступає проти цих крадіжок. Він такий сам специфічний. депутат, не будемо нагадувати журналістські розслідування саме проти нього, але в даному випадку він справедливо апелює до податкової. Він каже: слухайте, наш комітет збирався і говорив про це ще в квітні. Чому за півроку ви не придумали схеми, як це зупинити? Каже, ну, ми ще думаємо. знаєте, Мені здається, що. що... Ну, при бажанні велика державна машина, бачачи величезну корупційну схему, яка працює, і її хочеться зупинити, може це зупинити ну, дуже різними способами. Є, звичайно, довші способи, є коротші способи, можна взагалі ці паливні картки відмінити. Але якщо комусь не потрібно, щоб ця схема зупинялася, мені здається, що в цьому є якийсь глибинний сенс, що ці люди якимось чином від цього Трохи мають. І четверта історія, четвертий пункт, яким чином е проходять крадіжки, я теж про нього ніколи не чув, О, це, виявляється, є гіпотеза, і така досить серйозна гіпотеза, про те, що якщо ви платите карткою банківською за бензин в АЗС, то ці податки, які ви заплатили державі, до держави не доходять. Яким чином функціонує ця система карток? Ви платите терміналу, ну над терміналу ви проводите. Сигнал про це йде не одразу в податкову. Він спочатку потрапляє до такої фірми, яка називається Еквайер. На жаль, таке дивне слово, але немає ради. Так вони називаються. Тобто, це. Фірми, які мають ліцензію від держави на те, щоб ці дані верифікувати, дивитися, як вони ну, чи вони правильно працюють, зібрати їх правильно, правильно потім послати. Потім вони посилаються в Національний банк України, в податкову, ну і всюди, куди вони мають іти. І виявилося, ну, принаймні, є така величезна гіпотеза про те, що частина цих грошей еквайери не передають дані. Ані в ні в податкові ні, ні в Національний банк. Яким чином це виявляється? Ви знаєте, на на сайті податкової є такий розділ, де можна перевірити будь-який чек, чи справді це справжній чек, тобто фіскальний чек, чи це чек є ну, такий фейковий, що на ньому щось написано, що він справжній чек, але насправді це просто папірець. І кожен такий чек має свій номер, і якщо забити цей номер на сайті податкової, то можна подивитися, чи справді цей чек спрацював, чи це якась дурниця. І от а цей Андрій Холодов, вони робили періодично. Вони не роблять так його, він і його друзі не знаю, з ким він це робить. Вони купують такі чеки, ну купують бензин і дивляться, чи воно з'являється на сайті податкової. І от він каже, за період травень-вересень ми придбали 169 чеків на АЗС, із них лише 76 чеків відображались у базах даних ДПС України, тобто 45%, тобто менше половини. В результаті він робить там дослідження і пише: при річній реалізації близько. 11 Мільярдів літрів пального, 3-4 мільярди літрів буде реалізовано без оплати ПДВ та акцизного податку, тобто, взагалі, фактично без податків. Національний банк тут же сказав, що ну, він може перевірити ці дані, якщо дуже захоче податкова. Хоча система не дозволяє це робити в автоматичному режимі, тому що вона старає, така вже трохи її треба було би абгрейднути, але ручками це можна перевірити. Ну, якщо захоче податкова, то нехай би вона сказала, і вони би це перевірили і подивилися, чи справді існують такі ем, Ну, Податкова розповіла, що ну, вони не знають, чи таке є, і тому треба напевне справді з Нацбанком банком попрацювати. Міністерство фінансів. Так трохи непрямо, але я думаю, підтвердило і логіку в тому, що ці чеки можуть десь щезати. Наприклад, там є така фраза: у ході проведення хронометражів деяких АЗС виторги у присутності представників ДПС України, тобто податкової, зростали в 10 разів у порівнянні з попередніми періодами. Тобто, от продає АЗС якісь свої речі, і пише: ми продали на мільйон гривень. Як Яки там стоїть якийсь контролер і нічого ніби не змінюється, ті самі люди приходять, ті самі гроші платять, стає не мільйон, а 10 мільйонів, тобто в 10 разів більше. Звичайно, виникає підозра про те, що деякі оплати кудись, знаєте, падають в якусь таку темну нішу. Темна ніша може бути вайер, приватне підприємство, яке контролює ці потоки грошей. Але це насправді фантастика і жах, якщо це підтвердиться, тому що ми говоримо зараз лише про АЗС. Але в країні є 300 тисяч касових апаратів. І якщо, знаєте, власники 100 тисяч домовляться з такими акваєрами, то мені здається, под, знаєте, бюджет України взагалі нічого не буде отримувати. Ну а зрозуміло, що коли в бюджет щось не доходить, то ці гроші нікуди не щезають, і вони кудись потрапляють в інші кишені, точно не в наші. Знову ж таки, податкові сказали: слухайте, ми про це півроку тому збиралися, говорили, ви нічого не зробили. Податківці Покивали головою, сказали, що зроблять, і написали такий, знаєте, шість пунктів, що вони мають зробити, правда, без дат. І нібито мають і з картками розібратися, і з НПЗ, і з цими акваєрами і зі всім іншим. Але мені здається, що нічим вони не розберуться, тому що крадений мільярд євро щороку це крадений мільярд євро, і його вистачає для багатьох. А зараз ми перейдемо до іншої теми після невеликої перерви. Ми закінчили в попередній частині говорити про те, як крадуться гроші на податках на АЗС на бензині. А зараз поговоримо про майбутній тендер, про який ми вже колись трошечки говорили: тендер Укрзалізниця, яка буде купувати 80 маленьких поїздів. І всі з дуже великим нетерпінням чекають, чим воно закінчиться. Тобто, чим воно закінчиться, воно зрозуміло. Тепер просто всі чекають, скільки грошей щезне після того. Коли воно все закінчиться, нагадаю про що йдеться: Йдеться про найбільший тендер України за всю її історію. Не тільки Укрзалізниця, а взагалі всієї України, всіх тендерів і так далі. Це тендер на приблизно мільярд євро. Укрзалізниця, яка не має взагалі грошей, ви знаєте, і там постійно якісь поїзди з'їжджають, і треба рейки ремонтувати. Вирішила отакі величезні гроші заплатити і купити собі 80 поїздів. Вони є різні. Про те, що такий тендер буде, дуже вже багато говорили. В ньому є один нюанс. Всі знають, хто виграє цей тендер. Чому знають? Тому що ну тому, що знають і навіть Укрзалізниця по-моєму вже навіть не заперечує. Це смішно виглядає, тому що, знаєте, в минулої весни, коли почалися тільки розмови про те, що нам потрібно купити таких поїздів, а це поїзди, ну це такі електрички, які будуть допомагати при приміському сполученні там Київ, Дніпро і так. Um Почали говорити про те, що, напевне, ми купимо такі поїзди фірми Альстом французької. Цю ідею просував дуже колишній міністр внутрішніх справ Аваков. Не питайте мене, чому міністр внутрішніх справ займається поїздами. Він просто мав якихось якісь такі специфічні зв'язки з різними французами, і постійно пропихав різні тендери, щоб на них перемагали французи, чи там вертольоти, чи якісь. Кораблі, чи, чи в даному випадку електровози з, з маленькими вагончиками. Разом з тим паралельно вилізла ідея, що, напевне, будемо купувати швейцарські поїзди фірми Стадлер. Коли вже минуло півроку за цей час Аваков щез, відповідно, історія з Альстомом теж щезла. А Стадлер приїжджав в гості, він підписав меморандум про співпрацю. Він сказав, що якщо б він виграв тендер, то Швейцарія. З цього мільярду половину мільярду позичить, і тому державі Україна буде легше. Крім того, він пообіцяв трошечки щось виготовляти в Україні з цих поїздів, навіть поїхали вони в Харків, подивилися, якісь там ділянки. Все це виглядало, звичайно, трохи дивно, тому що ну, яким чином можна підписувати меморандуми про те, що ми купимо, і паралельно говорити, що ми готуємо величезний тендер. а Укрзалізниця говорила, що ми на нього будемо запрошувати всіх світових виробників такої продукції, і в результаті цей тендер оголосили і дали місяць на те, щоб здати вже всі документи. Звичайно, що місяця дуже мало, тому що це величезна робота. Крім того, на початку навіть не опублікували тендерну документацію англійською мовою. Потім виявилося, що світові і виробники, до яких нібито зверталися ні сном, ні Богом, як це ні сном, ні духом не знають про цей тендер. Проблема виникла в тому, що обурився дуже Сіменс, фірма Сіменс, яка дуже хотіла взяти участь, і тепер вона тут гримить, знаєте, всілякі дзвони, що давайте щось робити. Тендер в результаті скасували попередній, тому що, знаєте, коли тендерна документація виникає, то до нього різні фірми можуть ставити питання. Що тут це означає, що тут це означає? Тендерна документація була так виписана, цікаво, що було 160 запитань, ну тобто це якась неймовірна кількість. скасували, тепер знову він оголошений, і от всі чекають, коли воно закінчиться, за якою ціною будуть куплені поїзди. Чому є. Як це загроза, що воно буде коштувати дорожче, ніж воно коштує насправді, не зважаючи на те, що це Швейцарія, там і так далі. І так далі. Тільки коли було опубліковано, що буде тендер? В медіа з'явилася інформація про те, що Такий же ну подібний поїзд, сама Швейцарія купувала по 6,5 мільйонів євро. Цей поїзд. А Україна збирається купувати за 12,5 мільйонів євро, тобто майже вдвічі більше. Після того, коли ця інформація виникла, в, в публічну площину вийшли менеджери Укрзалізниці, Сказали, що журналісти все ну, перекрутили або не зрозуміли. По перше, Швейцарія купувала втричі більший обсяг, і це Куртова закупівля. По-друге, ви точно не знаєте, який ми купимо поїзд. Ну тобто, поїзд буде так називатися, але в нього можуть бути якісь там деталі, інші і так далі. І так далі. Так, от нещодавно, в дзеркалі тижня, вийшов текст про інші порівняння з іншими цінами. Нагадаю, Україна збирається купити це. Така стартова, фактично ціна за 12,5 мільйони. Виявилося, що два роки тому німецька Deutsche Bank купувала. 16 електропоїздів, тобто набагато менше, ніж Україна зараз збирається купити по 6,3 мільйони євро, тобто вдвічі знову ж таки менше. Польська залізниця в 2019 році купувала 12 зовсім маленьку кількість по 7,5 мільйонів євро. І от тепер, знаєте, ми чекаємо, а це буквально вже от, от це все закінчиться. Чи за якою ціною, і що саме купить Укрзалізниця? Чесно кажучи, тепер. Їм трошки складніше, ніж місяць тому. Саме тому мені здається, що вони ще будуть відтягувати цей тендер, тому що вже з'явився шум нехай там в експертних колах, але, але воно розходиться кругами, вже з'явилися ціни порівняння з іншими поїздами. Це по-перше, і тепер, якщо тільки виникне якась дивна ціна, то це буде катастрофа. По-друге, вписався дуже Сіменс, який хоче е взяти участь, а коли є серйозні. Зний конкурент, то є проблеми. І третя основна причина, чи справді буде, знаєте, навіть якщо виграє Стадлер, чи він справді буде щось будувати в Україні, тому що в нього є проблема, йому треба продати багато продукції свого заводу, який стоїть в Білорусі. І якщо нічого не буде побудовано в Україні, а просто білоруські поїзди до нас приїдуть від фірми Стадлер, ну то це буде ще така додаткова катастрофа. А з іншого боку, на кону стоїть. Мільярд євро, якщо його правильно поділити, то півмільярда євро, ну, ну 400 мільйонів євро можна розділити між зацікавленими сторонами, а їх, я думаю, є багато. І, чесно кажучи, мені здається, що цей тендер все-таки пройде не надто чисто, але коли він закінчиться, ми розкажемо вам обов'язково і порахуємо, скільки втратила держава грошей, а точніше, ми з вами. Дякую, що були. Побачимось. Почуємось наступного тижня. До побачення. Підписувайся на канал Радіо НВ. Ось тут.